Дніпровські лікарі, які з перших днів пандемії працювали у ковідних відділеннях, за свою роботу отримали винагороду – власні квадратні метри. Квартири в історичному будинку на Караваєва, 13, медики, які рятували і рятують життя хворих на коронавірус, отримали на День міста. Заселились дещо пізніше, облаштовували домівки. Своїми враженнями із журналістами відкритого поділилися два анестезіологи. Це моя кухня, це моя гордість. Тут я вперше приготувала, коли ми заїхали, страву, мій пиріг. Я дуже мріяла, що в мене буде духовка. І перше, що я приготувала, це пиріг з рибою, шпінатом. Дуже смачно вийшло. Вже майже півроку Кетіно – власниця квартири у Дніпрі. Молода лікарка-анестезіологиня, як і ще 28 медиків ковідних відділень, отримала житло 11 вересня – на День міста. Як вперше зайшла до власної домівки, пригадує, емоцій не стримувала – плакала. Ми не місцеві. Те, що ми працювали в ковідних бригадах, те, скільки ми працювали. Ми спочатку подумали, що конкурс буде дуже багато людей і не вийде нічого. А потім в нас така добра звістка прийшла, що нам дають квартиру. Я не повірила, що це моя квартира. Я чоловіку сказала, що такого не може бути. Сьогоднішні власники квартир – лікарі, які найдовше працювали з ковідними хворими. Кетіно ж як 2 роки рятує життя хворих на коронавірус у 4-й лікарні. Згадує, як був пік епідемії і днювали, і ночували у відділеннях. Зараз теж непросто, та після чергування відсипається на дивані. Його лікарка першим придбала до нової оселі. Із сусідами теж вже роззнайомилась, всі ж тут колеги. А ще ділиться Кетіно, частенько гостює у друзів на 3-му поверсі. Це моя оселя, прошу. Ця частина – це кухня. Тут ми готуємо собі їжу, зустрічаємо гостей, друзів, сусідів. Ми тепер тут всі разом, тому з цим проблем жодних. Микола теж анестезіолог і, як колега, отримав 2-кімнатну квартиру. Живе лікар у новій оселі разом із дружиною з початку 2022-го. Каже, коли 2 роки тому почав боротися з ковідом, навіть і не думав, що його працю відзначать. Ми працювали понаднормово і обставини були такі, що інакше просто неможливо було. Дуже багато було хворих, колеги, весь персонал був і на той час, на початок це було дуже важко, а з часом всі були просто виснажені вкрай. У нас, скажімо так, відкрилася нова сторінка нашого життя в цьому плані, тому місто потурбувалося про нас, а ми працюємо для його мешканців. Будинок, у якому зараз живуть медики, історичний. Його звели у 30-х роках минулого століття як гуртожиток для працівників тогочасного заводу Петровського. Тоді будівлю ще називали будинок прокатника. Кілька років тому одне з підприємств передало її місту на баланс у занедбаному стані. Та будинок привели до ладу і тепер на 3-х поверхах мешкають 29 родин лікарів Дніпра. Лада Донець, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».